Уроки на тему, як вижити, зупинити кровотечу, вибратися з пастки і поцілити у ворога. На Дніпропетровщині провели вишкіл для цивільних, вчили військовій справі. Інструктори – бійці з найгарячіших точок сходу України. Про тонкощі військової підготовки – далі у сюжеті. Да, рана брудна, і врані було вже все, що могло. Навичками, які рятують життя, діляться бійці 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Стрільба, тактики переміщення, тактична медицина. Програма заходу насичена, а головне – несе мету навчити цивільне населення захищати себе та надавати першу домедичну допомогу. Цивільний дуже швидко може стати військовим, це по-перше. По-друге, ви бачите, наскільки багато здійснюється атак цивільного населення, цивільних міст, тому всім потрібно знати банальні навички з медицини для того, щоб не загинути після обстрілу. Перший етап вишколу – вогнева підготовка. Основи та правила стрільби повинен знати кожен військовий. Тому спочатку – ознайомлення з незарядженою зброєю, техніка безпеки та основні моменти ведення стрільби стоячи. Стали, вложили в грудну мишцю, правий локоть закриває вкладку, тобто ні от так, придавлюється до корпусу і вкладається права рука на рукоять. Після ознайомлення зі зброєю учасники отримують патрони і починають цілити у мішень. Учасник заходу Ілля раніше вже проходив медичні тренінги, а цього разу вирішив приєднатися до навчання через можливість спробувати постріляти з вогнепальної зброї. Мені здається, що зараз такі часи, що майже всі цивільні повинні якимись такими знаннями обладати. Наступна локація – тактика переміщення. Військові навчають, як у разі вогневого контакту з противником, швидко переміститися в укриття та залишитися неушкодженим. Інструктор із позивним «Янч» розповідає, що в теорії існує дуже багато тактик із переміщення військової групи. Проте якоїсь правильної для ведення бою немає. Все залежить від ситуації та зовнішніх факторів. Тут ми оп, ножку виставляємо. Падаємо на спинку і все. Якщо ми відступали, то ми після цього робимо так. Оп. Все. Зараз ми робимо перекати вперед. Розгортання з бойового порядку, розгортання в лінію і робимо наступальні дії, перекати вперед. Штурмуємо там уявного ворога. Військові говорять, що 80% смертей відбувається саме через втрату крові. Тому ще один важливий момент вишколу – навчання цивільних накладати турнікети та евакуація пораненого з поля бою. Скільки разів вже ходжу на медицину, і для мене це як перший раз. Хоч я знаю, як це все робити, але все одно як перший раз. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну такі вишколи бійці проводили регулярно. Завдяки їм військовій справі тоді навчилося до 5000 людей. Зараз вишколи намагаються проводити при першій ліпшій нагоді, а головне – коли є час. Щоб нація у нас була сильна, могутня. Могутня, сильна нація – це залог успіху, і до нас ніколи не прийде ворог. Ворог до нас прийшов, бо думав, що ми слабка нація. Зараз ми показуємо ворогу, що ми сильна нація. Інформацію про наступні вишколи бригада розміщує на своєму офіційному телеграм-каналі. Взяти участь у них може будь-хто, попередньо заповнивши Google-форму. Світлана Пархомук, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».